Лише на третій день уже послабленого кабінетом міністрів карантину Дніпровська міська комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій постановила, що парки відкриті для людей. Але там є ще один цікавий для нас пункт. Ця ж комісія вирішила, що може дозволити роботу і журналістів. Зокрема, тепер можна безперешкодно знімати на вулицях, у приміщеннях підприємств, органів державної влади за умови, якщо на події присутні не більше 50 осіб. Натомість з постанови, правда, незрозуміло, хто саме, лишають за собою право не пустити на місце зйомки без маски і сторонніх осіб. Поняття сторонні особи у постанові не пояснюють. Я нагадаю, що у період карантину потрапити на будь-яку подію чи прес-конференцію у міську раду було неможливо нікому із журналістів у Дніпрі. Це пояснювали карантинними обмеженнями, але вони жодним чином не торкалися представників комунального підприємства Дніпро ТВ, засновником якого є Дніпровська міська рада. Саме тому новини стосовно діяльності депутатів і чиновників доходили до наших глядачів не завжди в якісному вигляді. А по части ми й зовсім. Всім не могли отримати важливих коментарів. Наближчі дні покажуть, чи це були справді вимоги карантину, чи якесь особливе ставлення до журналістів дев'ятки. Наша команда розраховує нарешті мати доступ до інформації, гарантований законом, та поставити усі необхідні та актуальні питання, які стосуються життя міста і кожного з нас.